Та він буде потихеньку може падати. Але це якої позначки? А скажіть, з чим приїде Янукович від Путіна? Думаєте, від цього буде залежати? Безумовно, привезе 3 мільярди. Добре, не привезе. Але буде чи інше. допоможе це врятувати українську економіку? Абсолютно. Що може врятувати, ми говорили з вами. Угу. Ось це нова Україна, де всі ми партнери і де правда між нами. Оця Україна повстане.